Знаходимося у сховищі під землею. Це справжній андеграунд, так і знаєте. Це банка, у яку ви можете кинути гроші, скільки вам не шкода, можна перевести і так далі. Всі гроші, які отримаємо, потім зберемо. Можна це зробити зараз, можна пізніше, краще пізніше. Всі гроші ми передамо нашим бійцям. Ведучий заходу Юрій Мурашковський говорить, що коміки, які залишилися в місті, хочуть виступати, хочуть спілкуватися з людьми. Окрім цього, досвід таких виступів важливий для стендаперів. Я розмовляв з власниками майданчику, сказали, що можливо це зробити. Є такі-то умови, виступи лише українською мовою, невелика кількість коміків, тому що зазвичай сьогодні виступало 4 людини, зазвичай там у нас 10 людей виступає десь так. Ми, коміки, також залучаємось до різного там і до волонтерського руху і так далі. Але ми дещо вміємо і хочемо цим своїм вмінням допомогти людям трошки повеселитися, трошки, я не знаю, виплеснути оці всі негативні емоції і якось підтримувати себе, щоб далі йти до нашої перемоги. Стендап-комік Вікторія з родини військового переконана, що попри всю складність теперішнього часу, гумор і сміх повинні бути в житті українців. Її рідні дають їй надію, віру в життя і теми для виступів. Перше для мене це, мабуть, люди, я не знаю, як сказати, це, напевно, люди, які надихають мене продовжувати жити, їх оптимізм, це щось неймовірне. Військові, ну я дуже рада, що вони є у моєму оточенні, саме військові, і якби їх не було, мабуть, я б зараз не посміхалася, і в мене не було б такого великого бажання жити далі. Час, коли ти дійсно розумієш, кого ти у цьому житті кохаєш. І виявилось, що я кохаю свого колишнього. Причому, знаєте, того самого колишнього, про кого ти думаєш, господи, ніколи у житті, ніколи більше у житті. І от ти сидиш і чекаєш від нього повідомлення. Найсумніше у цій ситуації, що мій колишній військовий, і наразі він знаходиться у Маріуполі. І була така ситуація, коли 29 днів він взагалі не виходив на зв'язок, я не знала, що з ним, я не знала, як він. Але я не знаю, це, мабуть, якесь божественне благословіння, тому що на 29-й день він вийшов на зв'язок, він прочитав моє повідомлення і ніхера на них не відповів. Тоді я почала думати, що то, мабуть, диверсанти, що він у полоні, і все, це кінець, в мене паніка, це кінець. Але, ну, то виявилось не диверсанти. Знаєте, що було? То була інтрига. Тому що потім він мені написав повідомлення зі словами: ну що ти, малечка, ну, та все нормально, не переживай за мене, що? Новини на Суспільному, Запоріжжя.